Если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Исповедание нашей веры, воскресение Господа Иисуса Христа, вопрос нашого спасения. Читаю місце Божого Слова. Уже, браття, багато сьогодні читали про те, що ми згадуємо про Фому. І я читаю те слово, яке Христос направив до Фоми. 29-й вірш 20-го розділу Іоанна. Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел Меня. Блаженны не видевшие и уверовавшие». Друге місце я читаю з 1-го розділу цього ж самого євангелиста. Читаю я 50-й вірш. Иисус сказал ему в ответ: «Ты видишь, потому что я тебе сказал». До Фоми Христос сказал, що ти повірив, потому що увидел. До Нафанаила Христос сказал: «Ты веришь, потому что я сказал тебе». І перше послання Петра, 1-й розділ, написано таке слово. «Которого не видев, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченную и преславную». Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. І блаженство тих людей, які не бачили, але повірили, відноситься до всіх нас. І ми є щасливі люди. Я пам'ятаю пасхальні дні в час атеїзму в Радянському Союзі. В ці дні вістку про Воскресіння атеїсти хотіли закрити, придавити, щоб вона не розпространялася. Для цього в пасхальні дні, я думаю, старші пам'ятають, коли дітей посилали на збор металолому, а біля молитвених домів стояли вчителі, пильно дивилися, чи діти з їхньої школи, чи інших шкіл не йдуть в зібрання. І коли бачили, що йде дитина, вони підходили: «Синочку, там дівчинка, з якої ти школи, з якого ти класу, хто твої батьки», записували. І після неділі вже в школі цю дитину ставили на лінійку перед школою. І як можна позорили, потім перевиховували, висміювали. Ну, багато це все пережили в минулих днях. Ви знаєте, сьогодні 12 квітня, і теж там, де ми жили, то був День космонавтики. І особливо, коли Гагарін, перший космонавт, полетів в космос, то вже закричали: «Нема Бога, Гагарін був в космосі, він нічого не бачив». Матеріалістичне вчення: не побачу, не доторкнуся, не повірю. І так навчали, так виховували. Ви знаєте, Фома, називають невірний Фому, неділя Фоми. Слово Боже, і Христос не засудив Фому. Но Христос сказав, знав те, що Він сказав: «Як я не побачу, як я не доторкнусь, як я не вложу, я не повірю». Господь ішов на зустріч, щоб переконати Фому. І коли явився 8-го дня по Воскресінні, ученики були зібрані, був Фома, і зразу сказав: «Фома, перше, іди сюди. Фома, подивися. Фома, переконайся». І на сьогоднішній день є надто багато можливостей людям переконатися. Бог не есть Бог мертвых, но живых. У Него все живы. «Я есть воскресение и жизнь».
Веришь ли сему? Я верую, что ты Христос, грядущий в мир. А начальника жизни убили. Сего Бог воскресил, расторгнув узы смерти. Ей невозможно было удержать его. Начальник жизни, сам дая всему жизнь, дыхание и все. Невозможно удержать. Це свято, велике свято перемоги над смертю, перемоги над всяким злом, над неправдою, над гріхом, восторжествував собою. І сьогодні насправді торжество. Навіть там, де ми жили, державне свято, вихідні, можливість йде в зібрання, проповідується Євангеліє, останній час. Виконується Боже Слово. Але не дивлячись на те, сьогодні тут, де ми живемо, дуже багато є атеїстів, людей, які не вірять в Воскресіння. І Господь через своє святе Божественне Слово каже: «Отрезвітесь, як должно, і не грішите». Не йде розговор про алкогольне сп'яніння, нетрезвість фізично, зовсім ні. Сьогодні написано: «Бодствуйте і трезвітесь». Сьогодні потрібно сприймати все тверезо, правильно. Ми бачимо, що сьогодні дуже багато і в християнстві не є тверезого, не є здравого учення Господа нашого Ісуса Христа. Але ми сьогодні сповіщаємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Апостоли з великою силою свідетельствували о Воскресінні Господа Ісуса Христа, будучи свідками після Дня П'ятидесятниці. А по Воскресінні Ісуса Христа ми читаємо їхнє положення. Вони дивувалися, вони недоумівали. Вони, побачивши Його воскресшого, іще не вірили, написано. Побачили, іще не вірили. Не тільки Фома. Це відносило до всіх апостолів. І Ісус Христос хотів їх убідити, переконати, доказати. В знак доказательства брав їв перед ними. І казав, вони думали, що бачать Духа, а Він брав їв перед ними. И каже, что дух плоти и костей не имеет, как видите, у меня, осяжите меня, хотів переконати, щоб вони твердо вірили. Ми блаженні, що не бачили Ісуса Христа в тілі, але повірили. І сьогодні ми устами нашими засвідчуємо тим, що ми віримо, а устами ісповідуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Дві умови на спасіння – це покаяння і водне хрещення. І воно звершається одноразово, коли людина почула благую вістку, коли Слово Господнє заронилося в серце, попало туди, произвело там свою працю. І побачив чоловік, який він є перед Господом, зрозумів Господа й себе, він совершає покаяння. Кається в гріховному житті, сповідує всі свої переступи перед Богом, совершивши істинне, правдиве покаяння по Слову Божому, по Євангелію, по вченню апостолів, як це звершав Закхей, і багато ті, які щиро каялися і виявили плоди свого покаяння, неподільні, правдиві. В знак свого покаяння людина пішла в воду і виконала цю відому заповідь. Хто буде вірувати і креститься, спасен буде один раз. А то, що я прочитав, «Если устами твоїми будеш ісповідувати, а серцем вірувати, то спасешся». Це неодноразово, це постійно. Ми маємо сповіщати. Дуже багато уста закривали, особливо в атеїстичні часи. Казали, вір тихесенько, сиди вдома,
нікому не кажи, дітей в зібрання не веди, а вірити ми не забороняємо, вір. І ходи тільки в молитвений дім, поза молитвеним домом не проповідуй, не благовіствуй. Не давали, значить, можливості благовістя. Особливо в 60-ті роки, в час періоду сильного атеїзму при Хрущові. Я пам'ятаю ті часи. В реєстрованих церквах дітей майже не було. Виводили дітей з собрання, з однієї сторони на вулиці стояли, з другої указання було пресвітерам, щоб дітей не було в зібранні. Щоб не було. Я пам'ятаю, один пресвітер вивів дитину з собрання, і мама пішла і плаче, а вона каже, через твою дитину нам закриють молитвений дім. Загроза була. Це пережили в минулому, але були ті, що, не дивлячись ні на що, вони стояли в проломі. Вони казали, підемо в тюрми. Вони сказали, ми і діти наші, ми будемо Богові служити. Скільки молитов було, і Бог послав довгожданну велику свободу проповіді Євангелія, де молитвені дні дома наповнились молоддю, наповнились дітьми, великі хори, оркестри, декламації, і місіонери поїхали в Росію, в Сибір, на крайній север і в далеке зарубіжжя. Поїхали в Африку, в різні континенти. Збувається Боже Слово. Але то, що ми віримо і сповідуємо нашими устами, воно має бути підвергнутись великому випробовуванні. Як це наших батьків сьогодні було сказано за кафедри, в тюрми пішли. Молоді люди, може, ще не були настільки утверджені, але вони не зреклися. Вони вірили, що Господь воскресший з ними, що Він збереже їх, осталися вірними. Я пам'ятаю тих людей, які покаялись, прийшли до Господа і так мало знали Писання. І як не направлена була вся робота ідеологічна, щоб подвергнути сумненню, щоб поколібати віру. Вони захищали, і Господь був з ними і дарував їм перемогу. Я пам'ятаю,